Згідно класифікатора хвороб, аутизм відносять до захворювання, проте психологи вважають, що це розлади нервової системи. Вивчати аутизм почали не так давно. Чому діти народжуються з такими особливостями розвитку, достеменно невідомо. Ольга Осипова розповідає, її син Матвійко розвивався, як усі діти. Вчасно почав сидіти, ходити і вже навіть вимовляти деякі слова. Коли хлопчику виповнилось 1,5 роки, рідні помітили, що він не реагує на звуки. Після численних обстежень лікарі дійшли висновку – у дитини аутизм. Зробили перевірку на слух. Слух в нього абсолютний. Зробили таку перевірку, чи доходять до кори головного мозку всі ці імпульси. Тобто все нормально функціонує в цьому плані. Знову ж таки, неврологічних якихось порушень так і не знайшли. Немає нічого такого. Зараз Матвійкові 8. Він погано розмовляє та не надто самостійний. Проте найбільшою проблемою для родини залишається несприйняття їхньої дитини. Хлопчика перевели уже в третій садочок через невдоволення інших батьків. Почали скарги на нашу дитину через те, що він не спить вдень, через те, що він сам там не їсть, наприклад, чи щось таке. Батьки почали так само скаржитися, скажімо так, бо він не спить і нібито інше не дає і так далі. Тобто я зі слізьми забрала дитину з садочка. Нещодавно пані Ольга написала заяву на інклюзивну освіту, і початку навчального року жінка чекає з острахом. Історія Ірини Мироненко кардинально інша. Діагноз аутизм її сину встановили у 3 роки. Зараз дитина навчається у 9 класі і веде звичний спосіб життя. Ніяких проблем з однолітками у нього не виникало. Я ніколи не встречала, щоб над ним там здивались, тобто знає його слабості, там спеціально, як та його провоцировали якими-то звуками. Тобто, такого не було. Я, звісно, дуже благодарна, скажімо так, і людям, і Богу, і собі, що нам не зустрічалися погані люди. Поки в його житті, що він не почував ще відвернення, скажімо так, суспільства і так далі. Може бути, опять же, ісходя з його особливості, що він такий тихий, спокійний, удобний, скажімо так, не доставляє нікому особливих проблем. Проблема несприйняття особливих людей – це в першу чергу проблема ментальності, говорить психотерапевт Наталія Підкалюк. Люди звикли остерігатись тих, хто якимось чином від них відрізняється. І якщо в Європі толерантне відношення – це загально прийняте правило, то в нас ще працює стереотип Радянського Союзу. Крім того, не вистачає інформації, яка б допомогла зрозуміти, що таким людям навпаки потрібна допомога, а не ізольованість. Найперше, чого не вистачає – це інформації. Тому що, можливо, ті мами, які не хочуть, щоб були такі діти, то це якісь уявні такі діти в їх головах, які можуть бути небезпечними, агресивними і нанести шкоду їх дітям. І, можливо, потрібно проводити зустрічі такі, де будуть різні мами, де вони зможуть побачити діток, показати, як спілкуватися з такими дітками. Тобто ми всі насправді різні і у нас є якісь просто загальні соціально прийняті правила. На жаль, розлади аутичного спектру не лікуються. Проте, якщо виявити проблему на ранньому етапі, дитину можна максимально адаптувати у суспільстві. Але як саме це зробити, не знають навіть медики. На жаль, на сьогоднішній час наші лікарі не володіють такою інформацією, як про аутизм, про розвиток психологічний, емоціональний інтелект дитини. Тобто хотілося б, щоб вони більше цьому приділяли увагу, тому що коли ти ходиш по лікарям і не ти ставиш запитання, а лікарі ставлять тобі запитання, то я не розумію просто, я на чийому місці знаходжуся. Не на місці лікаря чи пацієнта. Кожна з тих жінок має свою історію. Їхні діти унікальні та зовсім різні. Але їх об'єднує одне – вони залишились сам на сам зі своїми проблемами. У 2003 році батьки особливих дітей створили громадську організацію «Допомога дітям з аутизмом та іншими особливостями психомовленевого розвитку «Я можу». Таким чином вони діляться досвідом, допомагають одна одній та намагаються привернути увагу до своїх дітей. На той момент, коли ми організувалися, місто нічого взагалі не знало про цю проблему. І це було самим найважчим. Тобто, тому ми сьогодні важливу увагу приділяємо інформуванню. Тому що, знаєте, як та приказка «поінформований, значить озброєний». Тобто ти можеш і знаєш, куди рухатися, як бути, як допомогти, як подати руку, коли це потрібно.
сьогодні в Україні лише кілька областей мають спеціалізовані заклади для дітей з розладами аутичного спектру, додає Олена Гурніцька. Особливість надання такої допомоги в комплексному підході. За такими методами уже багато років працюють в усьому цивілізованому світі. Люди вони потребують інакшого взагалі підходу, так? Як вони особливі, так і підхід має бути особливий. В якому плані? Тобто мають взаємодіяти між собою спеціалісти різних рівнів, але вони справді мають взаємодіяти. Тобто це, так, знаєте, як трикутничок такий. Тобто медики повинні надати консультацію, що це. Так, освітяни мають вміти і, скажімо так, допомогти в адаптації, реабілітації. Соціальний захист, так, має теж організувати певну реабілітацію, підтримку на рівні соціуму. Саме такий підхід може допомогти адаптуватись у суспільстві та реалізувати себе, тож батьки сподіваються, що їх нарешті почують, адже їхні діти теж заслуговують на щасливе життя. Наталія Глевич, Микита Бабіч, підсумки тижня.